Привіт! Відео не зовсім по темі мого каналу, тому що мова піде про Kia Cerato першого покоління, а точніше про замок багажника Kia. Він не працює, а точніше навіть ключ не можна повністю вставити у замочну скважину. Сподіваюся, тобі буде цікаво, тому що така проблема буде на усіх силіконових замках. На Kia отвір для ключа знаходиться збоку від самого замка, і до замка йде тяга. Щоб зняти тягу, потрібно від'єднати стопорне кільце. Далі все просто. Провертаємо замок і виймаємо його на себе. З іншої сторони його нічого не тримає. Все, що там є, це резинка, щоб туди не потрапляла вода. І ти одразу можеш побачити, чому цей замок перестав працювати. Наліт, який відкладався роками, не дає пластинкам ходити по самому механізму замка. Все, що нам потрібно, це вичистити його, але перед тим повністю розібрати. Пластикова голівка знімається просто за допомогою фізичної сили. І далі вже йде механізм металевий. Ну як металевий? Силуміновий. Щоб розбирати було легко, вирішив одразу застосовувати рідкий ключ. Наніс його на всю площину замка. Навіть за декілька секунд вже видно, як наліт починає стікати разом із залишками ключа. Рідкого ключа. Всередині замка дуже багато пружинок. Дуже уважно треба його розбирати, щоб нічого не загубити. Тепер виймаємо механізм замку із силумінового корпусу. Це робиться за допомогою фізичної сили і рідкого ключа. Ось так виглядає механізм зсередини. Оці пластинки мають рухатись, коли ключ вставляється у отвір. Звичайно, через наліт вони не можуть цього зробити, тож потрібно виймати по одній пластинці і вичищати. На цьому етапі я вже витратив приблизно третину балончика. Кожна пластинка дістається окремо і її має виштовхувати пружинка, яка знаходиться всередині механізму. Десь третина пружинок вже не функціонують, і їх потрібно буде замінити на нові. Самі пластинки зачищалися за допомогою наждачної бумаги. Довго думав, чим замінити пружини, які вже не працюють, і все, що спало на думку, це взяти запальничку і дістати пружини звідти. По діаметру вони трохи більші, але якщо використовувати тільки края пружини з запальнички, то вони стають майже ідеально. Хоча, мабуть, це залежить від самої запальнички. Ну і ціна питання не більше 50 гривень. А ось вже так має виглядати механізм замку, коли він почищений. Ці пластинки трохи стирчать і не дають замку провертатися без ключа. Коли ж ми вставляємо ключ, ці пластини стають на рівні із механізмом, і механізм може спокійно провертатися всередині. До речі, до цього моменту я не розбирав жодного замка, і мені було цікаво, як він працює. Ну і перевірка замка вже на місці. Ключ вставляється повністю, сам замок працює. Чесно кажучи, схема так собі. Окремо механізм, окремо замок, окремо тяга. Тобто набагато простіше було б просто зробити замок і отвір під ключ одним цілим, як це є на більшості автомобілей. Далі ще було заливання корозії Kia за допомогою суперклею, але показувати таке краще не треба.